У рамках міжнародної взаємодії Угорщина-Словаччина-Румунія-Україна Виноградівська районна лікарня отримала сучасний магнітно-резонансний томограф. На базі Виноградівської районної лікарні почав функціонувати сучасний апарат магнітно-резонансної томографії. І я з неабиякою гордістю говорю про це досягнення лише тому, що МРТ є золотим стандартом у діагностиці сотень різних захворювань. А з тієї простої причини, що саме наш медзаклад став першою державною лікарнею в області, яка отримала цей незамінний апарат. Це вкотре доводить, що наше місто вміє користуватися європейськими інструментами співпраці, реалізовуючи такі круті міжнародні проекти допомоги. Висловлюю подяку нашим міжнародним партнерам, керівництву Закарпатської ОВА, керівництву та депутатам Закарпатської обласної ради та Виноградівській міській раді, які доклали значних зусиль. Апарат для діагностики різного роду захворювань дасть можливість надавати якісні медичні послуги, дозволятиме своєчасно виявляти захворювання та сприятиме розвитку закладу. Ми маємо це обладнання в нашій лікарні, а також дякуючи депутатам Верховної Ради, депутатам обласної ради і обласному керівництву, а також місцевому керівництву за сприяння в цьому проєкті. І на даний час ми завдяки цьому обладнанню, магнітно-резонансному томографу, зможемо ще краще допомагати жителям нашої громади. Вартість обладнання складає 48 мільйонів гривень. Закупити технічне устаткування та обладнати кабінети вдалося завдяки співфінансуванню міжнародних партнерів та обласного бюджету. Було підписано угоду між Виноградівською районною лікарнею та комунами Сантау і Тарна Мари. Ми розуміємо, що транскордонне співробітництво – це є один із інструментів розвитку громад. І тому станом на сьогодні ми вже подали понад 6 проєктів з нашими румунськими партнерами. Це вже йде в галузі медицини, у галузі культури і надзвичайних ситуацій. Завдяки тісній взаємодії, діалогу між владами різних рівнів та керівництву лікарні, закупити та встановити томограф вдалося за короткі терміни. За сприяння народного депутата України Владислава Поляка та підтримки Закарпатської ОВА, розвиток медицини на теренах Виноградівщини активно триває. Було спрямовано в значну частину цих коштів, які не вистачали нам до покриття нашої сторони у тендері. То немалі кошти, слава Богу, то здійснилося. Ну і надіюся, що цей заклад, він єдиний є комунальний МРТ, я так знаю, по крайній мірі у нашій області, що він принесе користь, поліпшить як діагностування хворих, як дальніше лікування наших громадян. Наразі апарат став п'ятим в області, за допомогою якого на безоплатній основі жителі громади, військовослужбовці та цивільні громадяни, що потребують відповідну діагностику, зможуть отримати послуги у громаді, уникнути черг та зможуть ефективно та оперативно лікуватися. Варто додати, що доступ до послуг мають всі громадяни, незалежно від місця реєстрації. Це півторатисловий МРТ, який дуже ефективний в роботі і дуже потрібен медикам. Враховуючи, що сьогодні йде війна і коштів в бюджеті не вистачає для закупки дороговартісного обладнання, потрібно працювати з грантами. Тут потрібно відзначити Виноградівську громаду, депутатський корпус, які працювали в даному напрямку. І потрібно відзначити також комунікацію між обласною військовою адміністрацією і представниками, в тому числі і Верховної Ради. Так як Владислав Поляк спільно з моїм першим заступником Білецьким Мирославом опрацьовували саме цей грант. Вартість даного проєкту коштував 48 мільйонів гривень. Закарпатська адміністрація, ми знайшли кошти в 2023 році і змогли виділити 30 мільйонів гривень для того, щоб реалізувати цей проєкт. Зараз в умовах воєнного стану лікування та відновлення наших захисників є пріоритетним завданням держави на всіх рівнях. Важливо, що ургентні пацієнти районної лікарні отримали можливість проходити діагностику безоплатно. Завдяки командній роботі відтепер наші лікарі зможуть точніше діагностувати
різні захворювання та ефективно призначати відповідне лікування як нашим захисникам, так і всім пацієнтам, хто цього потребує. У рамках реалізації проєкту медичні працівники пройшли відповідне навчання та вже ефективно працюють та надають послуги пацієнтам. В даний момент ми це обстеження проводимо. Наразі ми тільки почали працювати, проведені перший етап навчання в групу обстежень, які відносилися до першого етапу навчання, це входили голова, органи черевної порожнини, малий таз, навіть будемо проводити обстеження простати. Виноградівська міська територіальна громада і надалі активно працює для налагодження транскордонного співробітництва та готується для реалізації ще 6 проєктів залучення міжнародних інвестицій.